Рекордне селфі. Агенція промоції Суми запропонувала містянам взяти участь у створенні фотомозаїки «Альтанки». Її хочуть скласти з особистих світлин самих сумчан і піти з такою незвичною мозаїкою на рекорд. Складатимуть пазл усі бажаючі. Надсилати свої знімки можна до групи агенції промоції в соціальних мережах. Вже є майже 1500 фото. Для рекорду потрібно зібрати ще стільки ж. «Альтанку» обрали, бо це символ міста, наголошують організатори акції. А селфі зараз дуже популярні серед молоді, відтак можна не просто сфоткати себе, а й стати частиною національного рекорду України. Це буде у вигляді фотомозаїки, викладемо на великому банері і наклеїмо ці фотографії. Кожен сумчанець зможе знайти себе і також потім, якщо буде 3000 фотографій, ми зареєструємо національний рекорд України 30 січня.